що побили голову сільської громади, деталі нападу, як отримати безкоштовну реабілітацію після ковіду та які гострі питання поставили кропивничани міському голові. Про це й не тільки далі в наших новинах. Добрий вечір. Вдерся до сільської ради та побив голову. Напад на чиновницю стався в Соколівській громаді. Двоє чоловіків наприкінці робочого дня зайшли до приміщення. Один із них з привітом від якогось Сергія Івановича обсипав стусанами чиновницю. Жінка говорить, напад вже не перший, підозрює, хтось намагається її залякати. Чому? Дізнавалася наша знімальна група. На відео з камер спостереження видно, як двоє заходять до сільської ради. Один уривається до кабінету голови та починає бити жінку. Вдарив щонайменше 6 разів. То найбільше тут під волоссям не видно, але найбільше гематома і болить саме скроня. І вухо, удари наносилися дуже швидко, по вухі, ось лоб. Видно, тут травмовані затулялися руками, то попадало і по руках, ну а так болить вся голова. Нападник передав привіт від Сергія Івановича і кинувся навтьоки. На крик жінки вискочили працівники сільради, кинулися наздоганяти злочинців. Вони побігли туди вниз, спустилися в бік греблі. І ми там вже з Юрієм Анатолійовичем його доганяли. Спіймали нападника колеги побитою тут в бальці за кількасот метрів від сільської ради. Втекти чоловіку завадив паркан. Відбитися від переслідувачів чоловік намагався сльозогінним балончиком. Він упав через той забор, за ту рабицю, Сережка переліз за ним. Ну, відповідно, спускаюся і я вниз за ним. На наше щастя, закінчився в нього газ. І ми його звалили. Нападника передали правоохоронцям. Ним виявився 44-річний Микола Савчук, житель Кропивницького. В суді випускають його під цілодобовий домашній арешт. Частково стати до Савчука Миколи Миколаївича 10.11.77 року народження, запобіжний захід, у лиці судового домашнього арешту, може суд досудового розслідування. Прокоментуйте, будь ласка, свої дії. Документарі. Чому? А чому ви не хочете? Я хочу. А хто такий Сергій Іванович? У мене є таке право, що я не можу давати вам інтерв'ю. Від кого отримала привіт, потерпіла не здогадується. І це вже не вперше. Буквально за два тижні, 16 числа, вівторок, до мене в 7 ранку додому прийшов чоловік, без маски, до речі. Сказав, якщо ви мене ігноруєте, я сам прийшов. І все, після цього він наніс удар в обличчя. І я затулилася, тому що тут вже лилась кров. До речі, ось видно, як губа розрубана. Жінка впевнена, все через роботу. В громаді не дає дерибанити землю. Я до сих пір не можу зрозуміти причини цього, що за Сергій Іванович. Одне я розумію, що це пусті слова з його сторони, що за ними стоять більш серйозні люди, які, мабуть, намагаються мене залякати. Хочуть, щоб я не була такою кардинальною відстоюваною інтересів своєї громади. Обидва напади на Інну Завірюху наразі розслідує поліція. Заарештованому нападнику загрожує до 5 років позбавлення волі. Спільника шукають. Це одна із головних версій, що даний злочин вчинено з мотивів професійної діяльності голови ОТГ. Він був не один, був спільником. Зараз проводимо оперативно-розшукові заходи по встановленню місця знаходження даного громадянина. Зі слідством підозрюваний співпрацює, запевняє його адвокат. Якщо він бажає надати відповідні пояснення, тобто це вже його, як кажуть, особисте і його право надати пояснення, не надати. Якщо вина буде доведена, справа потрапить до суду. А поки кривники на свободі, сільська голова боїться залишатися сама в кабінеті. В руках постійно тримає газовий балончик. Я не знаю, що я встигну ним скористатися. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Порушення нервової системи, задишка, ускладнення серцевих хвороб – все це залишає у пацієнтів після себе ковід. Часто люди по півроку відчувають наслідки хвороби. Дехто починає лікувати інші хронічні захворювання, що загострюються. Аби полегшити постковідний стан, лікарі радять проходити реабілітацію в санаторіях. На Кіровоградщині це можна зробити в Знам'янській бальнеологічній лікарні. А як туди потрапити безкоштовно – Ірина Вернигура розкаже. Олександрійка Ірина Янкевич перехворіла на ковід рік тому. Після хвороби у жінки погіршилась пам'ять та похитнулася нервова система. Дуже важка форма була, на кисні я була в стаціонарі,
Ну, можна сказати, єлі вижила. Я досі не чувствую вкуса. Нервна система дуже тяжело, роздражительності все таке. Тому вирішила пройти постковідну реабілітацію. У Знам'янській бальнеологічній лікарні це коштує близько 11 тисяч гривень за 2 тижні. Наразі жінка тут отримує цілющі процедури, зокрема й кисневі. Ми займаємося тут і внутрішнім введенням, і пневмотубація, тобто введення озонокисневої суміші у слухові проходи. Це безпосередньо впливає на той вірус, на ті, ну, можна сказати, залишки вірусу чи те, що він вже там натворив. Як саме воно допомагає? І заживляє ті ранки, і обеззаражує, і відновлює слизові оболонки. Відновити легені після пневмонії та підвищити імунітет допомагає соляна кімната, також арома та грязотерапії. Покращується функція, дихальна функція бронхів, дренажна функція покращується, антимікробна дія, відновлююча дія, стимулююча дія. І саме основне – це імуностимулююча дія даної процедури. Після декількох процедур практично відновлюється стан здоров'я. Зменшення запалення ендотелію призводить до виздоровлення організму. На реабілітацію після ускладнень від ковіду в Знам'янську бальнеологічну лікарню пацієнти приїздять вже протягом року, але за власні кошти. Відтепер з'явилася можливість пролікуватися безкоштовно. Є можливість пройти лікування безкоштовно. За умови, якщо виникли побочні захворювання опорно-рухового апарату або неврологічні захворювання після перенесеного ковіду. Для цього лікуючий лікар звертається до фонду соціального страхування за місцем проживання хворого, а фонд вже звертається до лікарні і укладається трьохстороння угода. Поки що листи на безоплатну постковідну реабілітацію до закладу не надходили. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. З грудня зростає мінімальна пенсія в Україні. В пенсійному фонді вже порахували. 173 тисячі пенсіонерів Кіровоградщини отримують надбавки в середньому на 80 гривень. На 200 гривень зросте виплата у тих, кому вже за 65. Як покращить таке зростання життя звичайного пенсіонера, Анна Гончаренко дізнавалася. 63-річна Гульміра Білоусова отримає 1700 гривень пенсії. Живе у двокімнатній квартирі з сином. Субсидію цього року забрали, тож лише за централізоване опалення в місяць жінка сплачує понад 3 тисячі гривень. Зрештою платіжок сума за комуналку сягає 5 тисяч. Ну що, іноді платимо по кусочкам, іноді виходить заплатимо, іноді долг виходить, тому що у мене за тепло було долг 4 з копійками у мене вийшло за сезон, і то я його розбила. У жінки хворе серце, щомісяця потребує ліки, та й на них доводиться економити. Да, у мене серце слабе, у мене був інфаркт. Сильно, звісно, дорогі не можу покупати, тому що у мене, извините, нема. Беру таке, що можливо. Ну, десь около 300 рублів у мене йде тільки на лікарство. Сердечне мені треба кожен день пити, тому що мені буває плохо, і мені треба 3 рази в день випити. А якщо простудишся, так там такі лікарства, що мама дорога. Заощаджувати доводиться і на продуктах. Уже знає, як зекономити на закупах. Я можу на ринок піти, і то я йду не в початку, а утра. Как люди порядочно скупляются. А я иду под конец. Там уже, что там, где там, остается такое, что оно ну, не продалось там, или они снижают цены. Ну, у меня девочки тут знакомые, то они мне дают там, если картошка 11 сейчас, то они могут мне дать, ну, за 8. З м'ясного пенсіонерка може раз на місяць купити курячі супові набори, а з риби хіба що кільку. Ми ж повісилися точно. Зараз посмотрите. От, от у нас є тут. Тут фрукти заморожені, тут укроп, так, от это, на супчик. Супчик вкусний. Там картошка, там заправка, ну, короче, і лапша. М'яса нема. Все? Нема м'яса. Коли купувала нові речі чи взуття, пенсіонерка вже й не пригадає. Заходить хіба що до секонд-хенду. Квартира потребує ремонту, втім з такою пенсією про нього годі й мріяти. Де чого можемо, самі там покупаємо все, все мажемо. Ну, от ці батареї, що за царя хміля, як ми ще тільки отримали квартиру, де більше 40 років. Чергове підвищення пенсії мало б покращити становище пенсіонерки. Та отримає жінка в середньому 80 гривень добавки, кажуть в пенсійному фонді. Лише тим, кому за 65, отримають вже в грудні на 200 гривень більше.
Якщо до 1 грудня мінімальна пенсія складала 1854 гривні, то з 1 грудня вона складе 1934 гривні. Але цей перерахунок у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, він стосується лише непрацюючих пенсіонерів. Гульміра Білоусова вже порахувала, її пенсія зросте на 50 гривень. За ці гроші зможе купити хіба що додаткового валідолу. Анна Гончаренко, Катерина Мурована, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. День боротьби зі СНІДом відзначають 1 грудня у світі. Безкоштовно пройти швидкий тест на ВІЛ пропонують волонтери благодійного фонду «Повернення до життя» у Знам'янці та Кропивницькому. Пункт експрес-тестування у Кропивницькому розташований на базі обласного наркологічного диспансеру. Працюватиме щосереди з 9 до 12 години. Процедура безболісна та анонімна. Волонтери пропонують два види швидких тестів – виявлення вірусу за допомогою крові або слини. Їхня точність – до 98%. Усі засоби для тестування стерильні та одноразові. Готуватися абсолютно не потрібно, немає ніяких спеціальних умов для того, щоб здати тести. Через 15 хвилин ми маємо результат, людина сама його бачить. Тобто це не довідка якась, це людина прийшла і сама бачить результат. А ми вже допомагаємо його інтерпретувати. Позитивний результат тесту – це означає, що у людини є антитіла до ВІЛ. Але ми не ставимо діагнози, це може робити тільки лікар-інфекціоніст. Оздоровча соляна кімната відкрилася для дітей з інвалідністю у Кропивницькому. Її створили у центрі реабілітації, що по вулиці Біляєва. Гроші на проєкт отримали з громадського бюджету. Чим корисні соляні процедури, Марія Тарасенко дізнавалася. У соляній печері грає музика, світло приглушене. Кімнату першими випробовують на собі батьки-вихованців центру реабілітації. Ну, перше відчуття – якесь розслаблення. И идет какой-то вдох во все легкие, настолько хорошо, и чувствуешь какое-то расслабление в организме. Прям не хочется отсюда уходить. Как думаете, это тетяне вашей сподобается? Конечно, думаю, да. Особенно если это будет она ощутить на ощупь, для мелкой моторики это очень хорошо. Ей здесь очень понравится. Наразі у центрі займаються 92 дитини з інвалідністю віком від 3 до 18 років. Соляна кімната тут розрахована на 4. Один сеанс триватиме до години. В первую очередь это заболевания дыхательных систем, аллергии всевозможные, кожные заболевания. Общий стан загальний улучшается, когда дети проходят здесь процедуру, ну и взрослые больные. Это достаточно 10 сеансов. Если заболевания серьезные, такие как астма, аллергия, тогда длится процедура где-то 20 сеансов нужно пройти. Втілити ідею вдалося завдяки громадському бюджету. На неї отримали 245 тисяч гривень. Ми збирали голоси, рекламували. Люди звичайні там підтримували в соціальних мережах, на вулиці. Ми роздавали листівки, розказували, як це важливо для наших дітей, щоб вони нас підтримали. І потім ми набрали найбільшу кількість голосів серед соціальних проєктів. Привітати Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю з відкриттям соляної кімнати приїхали представники міської ради. Те здоров'я, яке вони мають можливість отримати просто у вас, не приїжджаючи до деяких спеціалізованих закладів і медичного напрямку, і іншого, і в санаторіях, і так далі. І вона безкоштовна. І безкоштовна, це перш за все. А солі ми накупимо, якщо так. Спасибо вам, матеріалу. Дякую, і хай вам щастить. І, звичайно, міський голова передавав найщиріші вам і побажання, і вітання з вашою перемогою, з вашою реалізацією, перш за все, реалізацію вашого проєкту, за ваше терпіння. Відтепер кімната працює щодня, але прийматимуть дітей лише після дозволу медиків, адже процедура має і протипокази. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Публічно звітуватиме про результати своєї роботи за рік Кропивницький міський голова. Відбудеться це завтра, 2 грудня о 10:30. Всі бажаючі зможуть подивитись онлайн-трансляцію на офіційній сторінці міської ради. А от поставити питання ми надали містянам таку можливість сьогодні. Про що запитали кропивничани міського голову – дивіться. Коли в нас реконструюють набережну? Це вже болюче питання. Благоустрій. На якому стані і як буде покращуватися, тому що в нас тут вона Покровської завжди стоїть вода по коліна, пройти не можна на перекрестках. І завжди там болото. І світла немає на вулиці також. Я читаю, слідкую, все мене влаштовує. Медицину хай подивимо.
всього-навсього. Хай зробить доступ до лікаря. А не бігайте, шукайте сімейного лікаря, якого немає ніде. Когда Макдональдс откроют, обещанный вот здесь? Все, все, что меня интересует. Да, конечно. А що, є в другі города за Макдональдс? Уже пообіцяли, пусть відкриває, тільки побыстрее. Він обіцяв, наприклад, замість Колізею зробити аквапарк, коли це буде здійснено. Мене все устраиває в місті. Я б йому пожелав би ще далі бути мером і далі так нас хорошо обслуживати. Прекрасно працює. Відповіді міського голови на ваші питання чекайте вже завтра. Онлайн-трансляція буде на сайті міськради. А сьогодні всім бажаю затишного першого зимового вечора. Далі про погоду Марія Тарасенко. Залишайтеся з вітром. Поля пониженого тиску формуватимуть погоду 2 грудня. Очікується хмарна з проясненнями погода, переважно без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 3 до 8 градусів вище нуля, вночі від мінус 3 до плюс 2 градусів. У Кропивницькому в день 5-7 градусів тепла, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Грійтеся теплими думками та котами. До нової зустрічі на вітрі!